Окупанти щільно обстрілюють всю вільну частину Луганщини. Найзапекліші бої на вулицях Сєвєродонецька. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, росіяни завдають потужних артилерійських ударів по окремим районам Сєвєродонецька, а потім кидають туди до 2 рот піхоти. Коли вояки закінчуються, починають знову. До всього росіяни намагаються поновити наступ, який пробуксовує в напрямку Слов'янська, і продовжують завдавати артилерійських, ракетних та авіаційних ударів вздовж усієї лінії фронту. На Бахмутському напрямку окупанти активно застосовують оперативно-тактичну та армійську авіацію. Підрозділи противника намагались вести штурмові дії у напрямку населених пунктів Ниркове та Миколаївка. Українські воїни завдали вогневого ураження, окупанти з втратами відійшли. Ворог намагався провести розвідку боєм у напрямку населених пунктів Нагірне і Берестове. Отримав відсіч та відійшов. Противник веде наступ у напрямку Воздвиженка-Роти. Має частковий успіх. Закріплюється на зайнятих рубежах. На Слобожанщині ворог зосередився на сковуванні українського війська, щоб уповільнити просування до державного кордону. Попри репресії російських командирів, деякі підрозділи окупантів відмовляються воювати. Це передусім силоміць мобілізовані з окупованих територій Донеччини та Луганщини. Стало відомо, що через втрати, отримані під час боїв з українськими захисниками в Харківській області, мотострілецький підрозділ зі складу 1-го армійського корпусу у повному складі відмовився від участі в бойових діях. Ворог укріплює позиції на півдні, підтягує озброєння та гатить по цивільним. За даними оперативного командування «Південь», під російським вогнем вкотре опинилися Березнегувацька, Широківська та Інгульська громади Миколаївщини. Переважно постраждали сільськогосподарські угіддя. Дані про загиблих та поранених мирних жителів уточнюються. Розміновуючи обстріляну територію Миколаївщини, українські піротехніки вперше зафіксували уламки російської протикорабельної ракети. Корабельне угрупування Чорноморського флоту рашистів посилено ще одним підводним човном – носієм крилатих ракет. Продовжує тримати блокаду північно-західної частини Чорного моря. Загроза ракетних ударів з моря залишається високою. 40 крилатих ракет на поготові. Також в готовності 1 ВДК. Сили оборони продовжують заходи забезпечення безпеки та бойової підготовки. Не виконувати злочинних наказів та не брати участі в російських воєнних злочинах. В Русі національного спротиву підготували інструкцію для українських громадян, яких росіяни силою мобілізують на окупованих територіях Криму та Донбасу. Ті, хто не бажають воювати проти своєї держави, мають саботувати злочинні накази та за першої нагоди здаватися в полон і повідомляти, що є громадянами України. До українських позицій слід прямувати з піднятими руками і за можливості мати білу тканину. Зброя має бути на лівому плечі з відстібнутим магазином. Це збереже життя незаконно мобілізованих окупантами українських громадян, які є жертвами російського воєнного злочину. Детальніше можна проконсультуватися, зателефонувавши на гарячу лінію за номером +3 8098 342 7931. Там вам нададуть усю необхідну інформацію. Пам'ятайте, росіянам важливо внести розбрат в Україні, тому вороже командування зацікавлене в якомога більшій кількості смертей мобілізованих саме з окупованих територій, аби викликати ненависть до України в родичів загиблих. Відтак саме мобілізованих посилають в гарячі точки без належної підготовки та екіпірування. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава нації! УРСР 2.0. Російські окупанти планували паспортизувати жителів Київщини радянськими документами, принаймні на перший час до видачі російських. Схрон з бланками давно вимерлої держави військові контррозвідники СБУ виявили у закинутому будинку неподалік Макарова на Київщині. Там були облаштовані ворожі позиції. За даними Служби безпеки, на початку нової фази війни росіяни планували цілком загарбати Київщину та утворити окупаційну адміністрацію.
Примітно, що ці бланки були саме українського зразка від імені УРСР. Тобто всі надписи на них виконані не тільки російською, а й українською мовою. Причому подібна серія не вироблялася в Україні з 1990 року. Таким чином, усі виявлені бланки були завезені з РФ на початку повномасштабної агресії проти нашої держави. Наразі тривають невідкладні слідчо-оперативні дії для встановлення всіх обставин злочину і притягнення до відповідальності винних осіб. Наша боротьба – спільна перемога. 5 бійців 38-го добровольчого формування територіальної громади імені Номана Челібіджихана нагороджено подяками за службу від бригади територіальної оборони Києва. Цей підрозділ відзначили першим серед добровольчих формувань української столиці. В його складі здебільшого кримсько-татарські воїни, які боронять Україну. Подяками відзначена підтримка українських військових під час битви за Київ, попри ризик для життя. Турецький бізнесмен Ерсун Унлю співпрацює з ФСБ та має потрапити до санкційного списку. Таку думку в ефірі телеканалу АТР висловив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Кілька днів тому він зробив зауваження Унлю, який на своїй сторінці у Фейсбук похизувався новим рестораном в окупованому Сімферополі і необачно додав до Криму назву держави-окупанта. Коли на цю помилку вказав голова Меджлісу, Ерсун Унлю приховав допис. За даними Рефата Чубарова, Унлю був власником кондитерської фабрики «Кримський султан» у Кам'янці і не згорнув бізнес після окупації Криму. Ба більше, досить швидко налагодив співпрацю з окупаційною владою. В этом его бизнесе, как мне вчера утверждали знающие люди, в общем-то числится доля и Аксенова, и поэтому ему позволяют там развиваться. Мы занялись этим человеком, я думаю, что в ближайшее время. Многие же турки не знают о том, что мы бы даже, наверное, не обратили бы на него внимания, если бы он не написал бы «Россия, Крым» и там Симферополь, да. Такая маркировка, а потом, когда начали изучать, оказалось то, что он там остался только из-за того, что он работает на ФСБ. Он выдавал своих соотечественников, турецких бизнесменов, и он работает в одном бизнесе с Аксеновым. Смертоносні гонки окупантів. Російські військові на вантажівці «Урал» їхали дорогою з одностороннім рухом у Херсоні, звернули під міст і просто переїхали зустрічний легковик. Водія у важкому стані забрали медики. Пасажир із численними травмами загинув на місці. В іншій трощі постраждалих серед місцевих жителів немає. У Камишанах, це у передмісті Херсона, вантажівка, маркована російськими свастиками Z, перевернулася на узбіччі. Утім, найцікавіша – реакція на це херсонців. А пострадавшие есть? Помощь нужна? Ну, если только вы металлолом берете, тогда надо. А есть где сдать? Ну, мы вам предлагаем, получается. А почем? По 50 копеек. Я поняла. Спасибо. А что нормально? Почему никто не сдал? Очень жаль. Очень жаль. Прийшли по легку наживу, а повернулись не всі. Херсонські фермери постріляли кількох російських військових. Про це аграрії розповіли виданню «Телеграф», пише Суспільне Крим. Окупанти приїхали до них озброєними та вимагали віддати ключі від комбайна на потреби російської армії. За словами підприємців, у сутичці вони пристрелили 2 росіян, а ще кількох поранили. Вцілілі хутко забралися геть. Херсонські фермери кажуть, що їх дедалі активніше схиляють до продажу продукції за безцінь. Прямо кажуть, або саджаєте ви, або саджаємо ми. Підприємці намагаються об'єднатися і чекають на звільнення.